Тушкована капуста і варена картопля. Таку начинку для вареників підготували у Кропивницькому коледжі харчування. Його студенти та працівники долучились до встановлення світового рекорду з масового ліплення вареників. Крім України, це ще 16 країн світу. Ініціаторка проєкту «Вареникотерапія» – українка Анна Воронова, яка нині живе в Португалії. Ми всі погружені в наші щоденні справи. Продовжується, на жаль, ще війна, але ми всі віримо, що ще трошки і все це, і прийде мир в нашу країну. Якщо ми об'єднуємося, якщо ми ділимося нашими думками, нашими емоціями, і тоді ми отримаємо цю підтримку, ми отримаємо ці позитивні вайби, які нам зараз так необхідні. А ліпіння вареників – це ж справжня позитивна психотерапія. У Кропивницькому за годину планували наліпити 1000 вареників. Єдине таке гасло цього проєкту було, що українська страва об'єднує всі континенти. Бо ж тут є і Африка, і Америка, і Європа, і Азія. Вареники ліплять для українських військових. Коли я дізнався, що цей конкурс буде допомагати йти вареники на ЗСУ, я згадав всіх своїх рідних, знайомих, друзів, які пішли на ЗСУ, та вирішив, що хоч якось хочу їм допомогти. В нашій родині майже кожного тижня ми ліпимо вареники, готуємо з дітьми, їмо. Все те тепло, яке є у нас, воно вкладається в вареники, і те тепло передається нашим героям, які в окопах зараз, яким не солодко, яким складно дуже, але вареники – це сила, це міць нашої країни і українців. До ліплення долучилися 20 дорослих, це наші студенти, і наші викладачі, і двоє дітей виявили бажання, разом з батьками прийшли, і ми не змогли їм відмовити. Вареники для рекорду відрізняються від зліплених вдома, каже Тетяна Барна. Він повинен мати певний розмір, в нього повинна бути відповідно начинки там, на один вареник, там, допустим, на 20 грам самого виробленого продукту, там, допустим, 10 грам начинки, 10 грам це має бути тісто. За годину вареники рахують. У Кропивницькому зробили 1429 вареників. Загальну кількість фіксує директорка книги світових рекордів Ганна Крисюк. Одночасне ліплення не 1000, а 7000, 27 вареників за одну годину. В 17 країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проєкту «Продуктові набори для українців» світовий рекорд встановлено! Ваші області! Він буде в кожного з вас. Зліплені у Кропивницькому вареники відправлять військовим на фронт. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.